Kazakhstan! Другий благодійний забіг «Сталевий кордон» 2-0 вихідними організували у Хмельницькому. Вулиця Прибузька стала місцем змагань досвідчених спортсменів та новачків. Захід благодійний. Усі зібрані кошти підуть на підтримку захисників-прикордонників. Дистанція 1 кілометр та 3 кілометри для дорослих, а також 500 метрів для діток. Пройшов рівно рік після того, як ми реалізовували минулий захід на допомогу бойовому підрозділу прикордонників. В даному випадку ми збираємо нареби, які допоможуть захищатися від дронів для прикордонників. Було зареєстровано на вчора 1100 людей, сьогодні також люди приходять, дореєструються, діти приходять, зареєструються, тому ми очікуємо 1200-1300 людей. Дореєстрація тривала і у день забігу, за донат можна було відчути себе професійним бігуном, навіть якщо спорт – це не постійна річ у житті, а найголовніше – підтримка захисників. Є багато друзів, які воюють, деякі з них загинули, тому я вирішив підтримати їх хоча б забігом та грошима. Тим самим ми підтримуємо емоційний стан та моральний, психологічний всієї країни, громадян. Не покидаємо духу, воїнів підтримуємо, що в них також є натхнення воювати, захищати далі. Минулоріч цей учасник забігу став другим. Нині ж Тарас планує показати не гірший результат. Є така можливість, тому долучився. З задоволенням пробіжу, підтримую хлопців, підтримую, щоб зібрали чим більше спорядження, квадрокоптерів і те, що допоможе там хлопців, щоб ми тут спокійно могли бігати. А от Олег щойно фінішував та отримав символічну медаль учасника. Подібні заходи, каже, гуртують українців. Головне – участь, всі переможці. Однозначно, вони гуртують, допомагають нам бути всім разом. Хто чим може вносити свій вклад, таким чином, хтось на фронті, хтось тут, а разом до перемоги йдемо. Вирішили позмагатись на біговій дистанції і два друга. Артем футболістом обрав дорослу дистанцію у кілометр. Хлопець каже, вірить у свої сили. Ходжу на футбол. Ми йшли в парк просто погуляти, ми замітили оце, і я спитався мами, чи можна, вона мені сказала, що можна, і от я тут. А от Назар мріє про кар'єру айтівця, біжить дистанцію в пам'ять про загиблого батька. Хочу пробігтися за тих, хто поклали своє життя на сході України. Хочу також пробігти за свого тата, який загинув на початку війни. Я хочу, щоб скоріше став мир на нашій землі, щоб все швидше це закінчилось. Сталевий кордон – це вже другий благодійний забіг в місті. Організували його задля збору коштів на радіоелектронні засоби протидії безпілотникам. Минулоріч потреби були дещо інші. Війна вносить свої корективи, противник змінює тактику дій на полі бою. Тому мета цього збору і цьогорічного благодійного забігу є допомогти прикордонникам у придбанні засобів протидії безпілотним літальним апаратам. В тилу робота волонтерів та благодійників не менш важлива. Військовий капелан відклав поїздку на передову, аби взяти участь у сталевому кордоні. Ще пару тижнів назад зареєструвався. Були справи, в принципі, на вихідні до хлопців поїхати, але зробив все-таки вибір, що треба підтримати і тут. Тут багато знайомих і багато прикордонників, багато спортсменів, які прийшли, і хмельничан в цілому, які прийшли підтримати сьогодні цей забіг. Місто вчергове довело статус спортивного та патріотичного. Адже такого різнопланового забігу учасників годі було уявити. Бігова спільнота міста Хмельницька є дуже активною. І сьогодні громадська організація «Підтримка України» спільно з Хмельницькою міською радою організовує цей забіг. Я вдячний усій біговій спільноті, яка є активною. І усі абсолютно заходи, які вони проводять, є благодійними. Досить багато учасників, тому сьогодні щасливі бути тут. Донька буде теж бігти свої 500 метрів. Я буду за неї вболювати. Ну і, звичайно, ми радіємо найбільше з того, що наш донат за участь піде на допомогу Збройним силам. Мета забігу – 450 тисяч гривень. Майже усю суму зібрали ще до великого старту. Згодом донатили і інші учасники. Вартість однієї реп-системи – близько 150 тисяч гривень. Тому навіть найменша пожертва грає важливу роль. Адже армія противника активно застосовує, окрім важкої артилерії, і дрони.